Нова формула ціни газу для населення запрацювала ще з 1 січня цього року. Вартість тепер буде прив'язана до середньої ціни блакитного палива на нідерландському торговельному майданчику. Формула прозора та буде розраховуватися щомісячно, відображаючи ситуацію на ринку, кажуть в Кабміні. Це ніякий не Роттердам плюс, тому що це верхня межа. Якщо ринок створює умови і постачальники хочуть знайти можливі, ну тобто вони шукають споживача і пропонують меншу ціну, то в даному випадку уряд встановив умову не більше, ніж можна менше. В «Нафтогазі» підрахували, після переходу на нову формулу за січень вартість блакитного палива складатиме 4 гривні 65 копійок за кубометр. Але це без НДС та транспортування, тож кінцевий тариф буде приблизно на 30% вище. Вартість газу по Україні буде дещо різною. В платіжках вона складатиме від 6 до 7 гривень за кубометр, адже формування кінцевого тарифу залежить від кожного конкретного облгазу. Такий тариф на чверть менше, ніж у січні 2019-го, однак майже на 9% більше, ніж минулого місяця. Економісти говорять, якщо уряд та держкомпанії, формуючи вартість газу для населення, відштовхуються від показників на європейському ринку, то звідти вони також мають брати до уваги розмір мінімальних зарплат. Адже наразі так звана справедлива ціна на блакитне паливо є непідйомною для деяких категорій населення. Про це свідчать показники боргу за житлово-комунальні послуги в Україні. За ноябрь мы были должны без учета электроэнергии больше 55 миллиардов гривен, 55,1. Это показательные цифры. Это цифры не потому, что люди не хотят платить. Простите, пожалуйста, люди не могут платить такие, оплачивать такие тарифы и такую стоимость вообще ЖКХ. Нова формула проіснує недовго, до 1 травня, адже тоді в Україні офіційно запрацює повноцінний газовий ринок. Так называемый свободный рынок, где у нас, по сути, один единственный игрок – это НАК «Нафтогаз Украины». Соответственно, он не будет ничем лимитирован, ограничен с точки зрения формирования тарифа. Прогнози на наступний місяць в урядовців доволі оптимістичні. Газ може знову опуститися в ціні, адже таку тенденцію демонструє ринок. Не без допомоги погоди, адже ця зима є теплішою, ніж минулоріч. Володимир Гросл, Тамара Бетренко, Перший міський, Київ.